Це чудово? Так, я знаю, як це звучиться так. Я думаю, що найцікавіша частина моєї роботи – придумування ідеї для створення звуків. Незалежно від того, чи це природна річ, чи абсолютно несподівана. Коли у вас з'являється ідея, яка просто працює, це, мабуть, найцікавіша частина роботи. Тут у нас є дуже приємна дрібничка. Це пензлик. Використовується, коли ви поміщаєте елемент у рамку елемента, а потім обертаєте його. Це коли ви кладете елемент на рамку елемента, і коли ви його обертаєте. Так, це невелике дурниця. Однією з найскладніших речей, коли звук ховається в Майнкрафт, є звуки мобів. Тому що вам потрібно створити персонажа, а НАТО буде мати безліч різних поведінки, яка завжди трохи відрізняється від поведінки інших натовпів. Якщо це не тварина, якщо це натовп, якого не існує в реальному світі, то у вас є всі можливості робити з цим різні речі. Немає ніяких правил, ви повинні вирішити це, як має звучати. Складність у створенні звуків натовпу полягає в тому, щоб знайти правильний характер звуку. А іноді я просто стою перед мікрофоном і намагаюся знайти натовп. Коли він тікає, це щось на кшталт того. Такого роду речі, воно налякане. Але потім стає дуже злим. А потім знову тікає. Вони дуже примітливі, як ви можете почути. Я вважаю, що голос – це потужний інструмент, тому що ви маєте можливість робити емоційні виходи за командою. Я можу звучати щасливою. Я можу звучати сумно. Я можу здатися злим. Всіма цими речами можна керувати голосом, що робить його потужним інструментом, особливо якщо застосовуєте ефекти до нього. Звуки котів у Майнкрафт – це лише основні записи мого кумедного кота на ім'я Оді. Основною причиною для мене було записувати реальних тварин, наприклад, кіз, які я зустрічав. Вони мають власні унікальні голоси, а це означає, що тепер у Майнкрафт є унікальні звуки кіз. Ви не почуєте цих кіз у жодній іншій грі. Один із найдосконаліших записів натовпу, який я колись робив, це коли я пішов дзвонити сучасний парк диких тварин, щоб записати дельфінів. Це була досить велика установка з купою гідрофонів, тобто підводних мікрофонів, і ми записували багато підводних і надводних звуків для дельфінів, так що це було дуже круто. Я думаю, що Самуель використовував свою дитину для фантомних звуків. Фантом – цікавий моб, тому що він з'являється, коли ви не виспалися. І це в основному те, що відбувається, коли народжується дитина в реальному житті. Тож я подумав, що запишу плач моєї дитини і накладу кілька фільтрів. І якщо прислухатися, то насправді можна почути, що це не плач. Гаразд, у мене є для тебе завдання. Ми попередньо записали уривок з гри, але придбали всі звуки. У вас є 20 хвилин на те, щоб відтворити їх. Гаразд, виклик прийнято. Отже, нам потрібні дерев'яні двері, нам потрібен туалетний рулон, нам потрібен якийсь дзвоник. О, це теж частина роботи. Я вважаю, що робочий процес, який ми маємо в Mojang, досить унікальний, тому що ми в звукорежисерському відділі отримуємо залучення з самого початку, з моменту мозкового штурму разом з дизайнерами, художниками та розробниками. Тож ми маємо величезний вплив на фільм від самого початку, і це справді весело.
Och kanske fejda ut den här bara. Nej, det är kul kanske. Jo, det är kul. Ja, det är jättefint. Det blir jättebra. I think the silent aspect of my... Я думаю, що тиша в Майнкрафт одна із найяскравіших його рис. Звуковий движок, який ми використовуємо, дуже простий. Він доступний лише для керування такими параметрами, як висота тону та гучності. Тож кожен звук має значення, і це все дуже заспокійливий звуковий пейзаж. Так я би сказав. Гаразд, поїхали. Я думаю, що також багато звуків Майнкрафт, які вже існують, які створив Самуель, які тут були протягом всі ці роки, звучить так, ніби це записано, а не якийсь. Це не схоже на бібліотечний звук. Тому, коли нам потрібно створювати нові звуки, нам потрібно йти по їхнім слідам і створювати звуки, які будуть відповідати вже існуючий світ Майнкрафт. Це означає, що ми повинні продовжувати робити з тим же почуттям. Так, безумовно. Так? Ну, ось і все. Так, як ми говоримо, ми можемо... Давай подивимося. Прикольно. Дякую. Гарним прикладом того, що спільнота дійсно зацікавлена в тому, що ми робимо, є те, що я робив в SoundCloud 14. І я вставив туди фотографії повзучої рослини. Щоб побачити це, потрібно скористатися програмою на кшталт спектрограми. Ви можете почути, що вона може звучати трохи фанково, але я подумав, коли ми випустимо його в снапшот, вона буде... Але для цього потрібно кілька місяців, щоб хтось знайшов його, але це зайняло кілька хвилин. Люди би зрозуміли, що всередині звуку є щось моторошне. Але є ще писанки, так? Писанки, крашанки. Так, якщо заглибитися в печери, можливо, ви відкриєте для себе щось таке, чого раніше ви не чули. Так, краще від цього не стає.